Вітаю! На телеканалі «Київ» підсумковий випуск СТН «Тижневик». Про основні події тижня говоритимуть наші журналісти, зокрема, про таке. На Поштовій площі на місці будівництва торгового центру виявили середньовічні артефакти. Однозначно, це має бути зберігано. Там вже будемо приймати рішення, яким це буде. Древній квартал витримав тиск віків. Чи витримає натиск забудовників? Як зникли 3 мільярди гривень? КМДА викрили корупційні схеми «Київпастрансу» за 11 років. 20 років не робилося ні капітальні, не мінялася ні інфраструктура, не підходили по господарству, тільки розкрадали і набивали собі кишені. Контролюй, за що платиш. Кияни можуть самі перевіряти, скільки спожили тепла. Скільки на один метр, скільки на квартиру приходиться. І будемо контролювати, що нам видають. Що робити, якщо сума в платіжці вища за реально спожите тепло. У київських парках хочуть зробити сучасний ландшафт, нове освітлення, Wi-Fi та головне безпека. Ми зобов'язані в парки дати ту систему відеонаблюдення, та, яка є в всьому світі. У столиці запланували велику реконструкцію зелених зон. Але спочатку до подій на Донбасі. В районі Донецького аеропорту пострілом з гранатомета убитий український військовий, ще двоє отримали поранення. Про це у своєму фейсбуці повідомив волонтер Роман Доник. За інформацією штабу АТО, за минулу добу російсько-терористичні війська 34 рази обстріляли позиції українських військових практично на всіх напрямках. В РНБО інформують, що 8 українських бійців отримали поранення. Фіксуються ознаки підготовки ворога до подальших наступальних дій на Маріупольському, Артемівському і Луганському напрямках. З метою введення в оману представників місії ОБСЄ бойовики здійснюють переміщення військової техніки від лінії розмежування до тилових районів, а у нічний час у зворотному напрямку. У Києві всі релігійні конфесії молилися за полонену льотчицю Надію Савченко. Акція «За Україну, за мир, за надію» на Софійській площі зібрала кілька тисяч українців. На Софійській площі людей чимало, молитва ж одна за Надію Савченко. Це вже 79-й день, як українська льотчиця перебуває в московському СІЗО і, відмовившись від будь-якої їжі, чинить опір російській агресії. Це символ України, це люди, які не скорені, які ніколи не підкоряться. І звідськи знущання над нею сьогодні проводить Путін, таке нормальній людині зрозуміти не можна. Бажаємо їй здоров'я, щоб її відпустили на батьківщину. Ми її всі чекаємо, всі чекаємо, всі від мала до стара, всі чекаємо її. Хай Бог почує нашу молитву і збереже її, і всіх нас. За здоров'я і повернення української героїні молились представники різних церков. Такий спільний міжконфесійний молебень відбувся у рамках всесвітньої акції на підтримку полоненої. До того ж, свою мужність і терпіння Надія Савченко була нагороджена патріархом Філаретом орденом святого великомученика Георгія Побідоносця. Її вчинок вселяє надію у наші душі і в наші серця. Допоки в нашому народі будуть такі великі люди, до тих пір жоден зовнішній ворог не зможе захопити нашу українську землю. І ми переконані, що силу їй дає Господь, бо вона страждає за правду. Я впевнений, що рано чи пізно Надія Савченко буде на волі. Але часу обмаль, знають рідні, у Наді сильний дух, утім слабке здоров'я. Поганий стан, я її бачила в п'ятницю, вона сама зізналася, що може пропустити момент, коли вона відключиться. Вона цінить своє здоров'я більше нашого, вона розраховує свій ресурс. Моя задача тільки, щоб приблизити цей щасливий кінець, підкреслюю, щасливий. Аби молитви українців і рідних полоненої були почуті, їх до Господа Бога підняли на голубинних крилах. Наталя Сарданова, Олександр Банний, телеканал «Київ». У Москві на марші пам'яті Бориса Німцова затримали українського нардепа. Вдень Олексій Гончаренко у своєму фейсбуці написав, що його затримала поліція. Він нічого не викрикував, плакатів прапорів не ніс, затримали просто за футболку, написав Гончаренко. Близько 6-ї вечора з'явилося повідомлення, що консул України в Москві Геннадій Брискаленко вже займається справою народного депутата, але зустрітися їм не дали. Олексій Гончаренко за міжнародним законодавством користується дипломатичним імунітетом, і його затримання є порушенням норм міжнародного права.
Отже, у центрі Москви тисячі людей вийшли на жалобну ходу пам'яті вбитого російського опозиціонера, друга України Бориса Німцова, якого вбили у п'ятницю. Люди йшли по маршруту, який поліція проклала металевою огорожею. Озброєні правоохоронці забороняли людям проходити з водою, зокрема в пластикових пляшках, а також приносити скляні лампадки. Російська влада стягла до центру Москви війська, які приїхали на армійських вантажівках. Над ходою постійно кружляв поліцейський вертоліт, на дахах будинків за мітингом спостерігали снайпери. На акцію пам'яті опозиціонера Бориса Німцова також вийшли люди, які підтримують українську льотчицю і народного депутата Надію Савченко. Після 6-ї вечора акція закінчилась і всі розійшлись. Прокуратура Києва почала розслідування за фактом погроз з боку судді Макарівського райсуду Київської області Владислава Оберемка застосувати зброю проти інспектора ДАІ. Правоохоронець зупинив суддю за водіння у нетверезому вигляді у Києві. Вранці в інтернеті з'явився відеозапис його зухвалої поведінки, де окрім вимахування пістолетом Владислав Оберемок пропонував вирішити питання за гроші та лякав міліціонерів своєю дружбою з прокурором Києва Сергієм Юлдашевим. Як повідомила начальник прес-служби столичної прокуратури Олена Яхно, кримінальне провадження розпочато за статтею «Погроза вбивством» щодо працівника правоохоронних органів. Також прокуратура готує подання до Вищої кваліфікаційної комісії суддів для відсторонення судді Оберемка від посади. Підбиті попередні підсумки розслідування інциденту в ніч на п'ятницю біля Нацбанку. Комісія під керівництвом першого заступника міністра внутрішніх справ Екіс Гуладзе, народних депутатів України та представників структурних підрозділів МВС дійшла висновку про те, що керівництво Печерського райуправління не зробило належної оцінки обстановки, які склалися навколо проведення акції біля будівлі НБУ і не забезпечило кількісну і якісну охорону громадського порядку. Була проігнорована можливість провокацій, а також невдоволення діями учасників акції з боку пересічних громадян. Нагадаємо, 26 лютого під будівлею Національного банку України була силою розігнана мирна акція. Відкрита кримінальна справа, начальника Печерського райвідділу міліції звільнили. Протягом тижня, що минає, гривня ледь не щодня била антирекорди. Її падіння спровокувало паніку серед людей, які спустошували полиці в продуктових крамницях та черговий стрибок цін. Президент пообіцяв повернути долар на позначку 20-22 гривні і не допустити подальших курсових коливань. Глава держави заявив, що курсову нестабільність хтось використовує для дестабілізації в умовах підготовки до підписання угоди з МВФ. Чи можливо швидко заспокоїти гривню, дізнавалася Вікторія Попович. Хотіли як краще, а вийшло як завжди. На початку тижня НБУ вводить чергові адмінзаходи, спрямовані на стабілізацію валютного курсу. Але замість того, щоб укріпитися, нацвалюта дешевшає на очах. На чорному ринку один долар перестрибнув відмітку у 30 гривень та й побіг далі до 40. Розпочинається ланцюгова реакція. Різко дорожчають продукти та бензин. Українці в буквальному сенсі змітають найнеобхідніше з полиць у супермаркетах. Регулятор вдається до жорстких заходів. Забороняє банкам видавати кредити у гривні на купівлю валюти. Посилює контроль над імпортом. Збільшує верифікацію банківських контрактів на один додатковий день. Після цього на ринку утворюється пропозиція валюти. Потім по курсу 28 її викупає сам НБУ. Це сума на рівні 80 мільйонів доларів, которую Национальный банк сегодня покупал по официальному курсу. Опять же, хочу вас всех предупредить, что это была вынужденная мера, и что все деньги, которые Национальный банк сегодня выкупил по официальному курсу, он опять же в ближайшие дни обязательно через интервенции продаст на рынок. Піддався паніці і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Він публічно звинувачує Нацбанк у створенні умов для виведення інвалюти з України. Прем'єр заявляє, що фінансовий ринок доларами насичений, а щоденний обсяг купівлі продажу іноземних грошей, які здійснюються банками, становить від 100 до 170 мільйонів доларів. Це означає, що валюта є в країні. І це означає, що частина валюти купувалась і купується з метою проведення спекулятивних операцій. З тією метою, щоб купити по нижчому курсу, а потім продати по вищому курсу.
Миттєво реагує і президент. До себе на килим викликає прем'єра, голів Верховної Ради та Нацбанку, міністра економіки. За закритими дверями напрацьовують план рятування гривні. Утім, Валерія Гонтарева та Наталія Яресько заперечують фіаско. Кажуть, що обвал гривні не має під собою фундаментальних причин. В країні є валюта. Що зараз відбувається на валютному ринку України – це ніщо інше, як спекуляції і нічим не обґрунтована гра проти української гривні. Утім, колишні керівники Нацбанку вважають, що це байки. Мовляв, під час світової економічної кризи у 2008-му гривня залишилась на плаву. І все завдяки їхньому професіоналізму. А сьогоднішні кадри треба терміново міняти. Не треба нам генії, там треба раціональні просто люди, які будуть приймати раціональні рішення. Не екстраординарні, а раціональні. І все відновиться. Гривня відкатиться до 18-20, і появляться товари, ціни не будуть уже так швидко рости. Але тут кожен день на вагу золота. Та звинувачувати у всіх гріхах Нацбанк не варто, запевняє президент Центру антикризових досліджень Ярослав Жаліло. Адже НБУ лише опосередковано впливає на валютний курс, регулюючи діяльність фінустанов на міжбанківському ринку. Реальний вплив на валютний курс має здійснювати весь економічний блок уряду, тому що це, перш за все, надходження, пов'язані із експортом, із іноземними інвестиціями. І видатки, пов'язані з імпортом. Це три моменти, на які впливає весь блок уряду і аж ніяк не Національний банк. Бензином поливають гривню і експортери, а саме аграрії та металурги, які контролюють приблизно 60% експорту. Вони затримують повернення валютної виручки та провокують знецінення гривні. Виникає питання, чому і так провідний та багатий бізнес наживається на простих українцях. Щоб захистити себе у ситуації, коли рівень довіри до влади можна помножити на нуль, відповідає економіст Віктор Лисицький. Поставтеся на місце того аграрія. Він знає, що з цією власті у нього розговор якийсь такий, дуже невнятний, виходить односторонній. Зараз курс пішов. Що аграрії думають? Ага, год назад мені б за от там, ту тисячу тонн зерна, яку збираюсь продати, мені б заплатили, ісходя із курсу 8 там, гривень 30 копійок. А сьогодні вже буде значительно більше 20. А давай-ка я ще подожду. Рятівним колом для української економіки і відповідно стабілізації курсу може стати транш від МВФ. Без цих грошей гривня може просто розбитися на черговому піке. Щоб цього не сталося, частину коштів МВФ варто спрямувати на боротьбу з валютними спекулянтами, пише фахівець з макроекономіки Михайло Кухар у своєму Фейсбук. За його словами, Нацбанк має продемонструвати свою міць, показавши фінустановам реальну суму резервів вище відкладеного попиту, а також нагодувати ринок доларами. Схема називається «ножницы» и известна всем валютным дилерам планеты. А когда владельцы валют, от банков до экспортеров, сидящих на выручке, убеждаются, что ты не шутишь и крепко держишь штурвал в руках, и у тебя хватит запаса прочности довести начатое до конца, ты идешь уверенно вниз с той же скоростью, по гривне в день. И к концу третьего дня у владельцев валют сдают нервы, и все начинают дружно продаваться. И ты еще и откупишь в резервы эти потраченные из резервов 2 миллиарда долларов только на 5 гривен дешевле, чем продавал. Однак, щоб отримати кредит від МВФ та втриматися на плаву, потрібна політична воля. Бо без реформ грошей Міжнародного фонду не бачити. Математика проста. Транш плюс реформи дорівнює стабільна гривня. Якщо буде з одного боку буде демонстрація реформ, прийняття змін до бюджету і взагалі демонстрація, що уряд таки починає усвідомлювати, необхідно жити по реальній ситуації. І з іншого боку ми покажемо ринку, що уряд і Національний банк сповнені рішучості забезпечити стабільність національної валюти, то в цьому випадку за таких умов досягти стабілізації курсу цілком можливо. В суботу глава держави заявив, що влада здійснює рішучі кроки для стабілізації курсу. А ті, хто зацікавлений у розгойдуванні ситуації напередодні рішення МВФ, використовують курсові коливання, щоб підбурювати громадськість. Чіткими і скоординованими діями. Курс був вчора повернутий до 27,4. Ми проводимо рішучі дії до того, щоб був виданий додатковий ресурс, і він повернувся на позначку 20-22. За словами президента, на спільній нараді з депутатами і членами уряду було напрацьовано низку рішень, які будуть направлені на розгляд до парламенту. Першим позитивним сигналом для ринку має стати схвалення Верховною Радою законів, які відкриють шлях для рішення МВФ на підтримку України. Президент розраховує, що перший транш надійде до кінця березня. Вікторія Попович, Юрій Росохай, Дмитро Мушинський, Сергій Савчук, телеканал Київ.
За 11 років у київпастранців вкрали більше 3 мільярдів гривень. Такий обсяг корупції виявила столична влада під час проведення аудиту на найбільшому в Україні комунальному підприємстві. Мер Києва особисто передав і представив громадськості результати розслідування. Олександра Роздорожна розкаже, як виглядала ця схема, коли покарають винних і що робиться в столиці, аби подолати хабарництво. Найбільший столичний перевізник «Київпастранс» щодня обслуговує майже 1,5 мільйона пасажирів. Втім, про реальний стан підприємства, а точніше про його масштабне розкрадання, стало відомо лише віднедавна. У спадок новому керівництву дісталися не лише мільярдні борги, а й застаріла інфраструктура та зношений рухомий склад. 20 років не робилося ні капітальні, не мінялася ні інфраструктура. Не підходили по господарству, тільки розкрадали і набивали собі кишені. Рухомий склад сьогодні 2450 одиниць рухомого складу. З них 40% потребують негайних капітальних ремонтів. Корупційні схеми, які десятиліттями приховувалися у Київпастранці, вперше в історії міста розкрила та зупинила столична влада. В якому стані ми отримали Київпастранс? Жахлива ситуація. 1 мільярд 320 мільйонів гривень заборгованість «Київпастранса». Ключовим першим завданням, яке ми почали робити, ми робили аудит. Коли ми підняли ці пласти, ми жахнулися. Сума, яка була недостача чи якісь збитки, але давайте будемо називати, вкрадена у киян, біля 3 мільярдів гривень. А далі від мера проста арифметика. За вкрадені корупціонерами 3 мільярди для столиці могли б закупити 330 тролейбусів, повністю оновити трамвайний парк, а це 250 нових вагонів, або ж збудувати 5 станцій столичного метро. Під час перевірок вдалося викрити щонайменше 3 схеми фінансових махінацій, найбільша з яких – крадіжки під час закупівлі паливно-мастильних матеріалів. Лише на цьому шахраї нажилися на понад 1 мільярд 700 мільйонів гривень. У нас, так як і всіх, проходить тендерна процедура, є моніторингові компанії, за якими проплачуємо. Моніторингова компанія давала ціну, на саму дешевшу ціну в місті Києві. Від тої ціни ми купляли на 8 копійок дешевше. Коли ми взяли аналіз палива, яке заходить до нас від постачальників, ми зрозуміли, що це паливо не відповідає не то, що Євро 5, а воно не відповідає взагалі ніяким якостям. Ще 744 мільйони відмили під час закупівлі товарів і послуг. Крім того, існувала піраміда поборів самих працівників. Існував прайс поборів, нештатний прайс. За кожну шину водію треба було заплатити 150 гривень, за акумулятор 100 гривень, за хороший маршрут заплатити 200 доларів. У нас є десятки записаних показів на відеокамеру, де люди розказували про всі тіньові схеми, які відбувалися на комунальному підприємстві. Мер Києва зазначив, щоб викрити усі схеми, довелося піднімати документи за 11 років. Прізвища ж керівників корупціонерів вже знають. Ми знаємо цих людей. І ви також знаєте, можете знати, ці люди працювали в цьому комунальному підприємстві. Для того, щоб уникнути судових позовів і так далі, це повинні довести по тим матеріалам, які ми зараз передали, силові структури. І сподіваємося, що на ближчі часи ми отримаємо прізвища тих людей, які були в цій корупційній схемі. Працівники ж «Київпастрансу» кажуть, якби до підприємства повернули 3 вкрадених мільярди, цього б вистачило, щоб відремонтувати та покращити технічний стан усіх машин. Ми без той транспорт, який є, відремонтували, внесли кошти, і це цілком би хватило, щоб підтримати той транспорт і ще тримати мінімум, ну, скажімо, я так думаю, мінімум півроку, щоб ми хватили, не закуповуючи новий транспорт, не вкладаючи нові кошти і не витрачаючи гроші з бюджету. Усі документи Віталій Кличко публічно передав представнику столичної міліції, аби громада могла контролювати, як триватиме розслідування, а винні у розкраданні бюджетних коштів були покарані. Це вперше, коли особисто за ініціативою мера виявляються корупційні схеми в комунальних підприємствах. Відповідні матеріали, які я щойно проглянув, бігло, будуть, інформація про них буде внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань,
буде проведене швидке, всебічне, повне, неупереджене розслідування. Є факти, будь ласка, звертайтесь до нас, ми будемо передавати до силових структур, які повинні дати звіт і назвати винних. Наше завдання – повернути гроші і наказати винних. Тепер справа під пильним контролем мера. Віталій Кличко зазначив, виявлення таких фінансових злочинів – приклад реальної боротьби з корупцією. І розслідуванням на підприємстві «Київпастранс» вона не завершиться. Олександра Роздорожна, Роман Тимошевський, телеканал «Київ». А у квітні почнеться тотальна зачистка столиці від незаконних кіосків. Це пообіцяв мер. А на цьому тижні від бездозвільних мафів вже звільнили Печерський район. Автокав'ярні, розкладки на тротуарах та машини з шаурмою біля метро «Арсенальна» людей вже як тиждень не турбують. Законні мафи слухняно вирівнялись під жовту лінійку. 20-метрові зоні від входу та виходу з підземки тепер простору. Час пік, звісно, заважали вони. Ти виходиш, Київ, столиця Європи географічно, йдемо в Європу, і куди ми йдемо? Із цією шаурмою? Ну, тут краще, звичайно. Заважали, звісно, ну, тому що і так тут людей багато, а так просторно, видно. Ну, не знаю, подобається, коротше. Утім, декому не до душі і ті, що за сигнальною межею. Кажуть, навіть законні мафи потребують естетики. Залишати це, але не в форматі мафів, а в форматі таких, знаєте, комплексів невеличких, такі зроблені металоконструкції. Тоді буде красиво, класно, як у Європі. За зовнішній вигляд яток у міськ благоустрої візьмуться, але трішки згодом. Спочатку, пояснюють, там треба провести зачистку незаконних мафів. Тиждень тому вже стартували з Печерська, і на сьогодні в районі немає жодного кіоска нелегала. Було демонтировано 94 мафи, которые являлись незаконными, не оплатили паевую в городской бюджет. А параллельно мы берем на себя обязательство принять комплексную схему. На основании комплексной схемы уже данные мафы должны будут передвинуться так, чтобы законные даже, те, которые проплатили паевую, но тем не менее мешают людям, будут вынуждены передвинуться так, чтобы не мешать киевлянам. Аби тримати порядок на Печерську, зазначив мер міста Віталій Кличко, днями вже презентують офіційну комплексну схему розташування мафів в районі. Потім рухатимуться далі. Сьогодні на штрафмайданчик місту вдалося відправити загалом 1700 незаконних кіосків. Але ще багато яток без дозвільних документів. Біля 6 тисяч мафів ще знаходиться незаконно в місті Києві. Ми киянам обіцяли привезти Київ в нормальний вигляд. Мафів не буде в Києві, незаконних мафів не буде в Києві. І ми проведемо так, щоб мафи, ті, які залишаються, давали послуги, давали сервіс. В інші райони в Київ міськ благоустрою обіцяють прийти вже після квітня, коли проведуть тендер на послуги демонтажу. За день планують знімати в місті до півсотні незаконних кіосків. Наталія Царданова, Юрій Росохай, телеканал «Київ». Тепер частина киян може самостійно контролювати кількість використаного тепла на будинок. КМДА та «Київенерго» пропонують жителям столиці долучатися до зняття показників будинкових лічильників тепла. Як це зробити, розкаже Вероніка Сектим. Наразі в столиці лічильниками тепла обладнано близько 50% усіх будинків. Програма встановлення таких приладів розпочалася наприкінці минулого року і триває досі. Облаштування одного будинку лічильником вартує міській владі близько 50 тисяч гривень. Обладнання фіксує фактичний обсяг енергії, який споживають будинки. Тому жителі можуть бути впевнені, що сплачують лише за використане тепло. До кінця року обіцяють встановити ще кілька тисяч таких приладів. Щоб приєднатися до перевірки даних, необхідно зателефонувати до міської служби за номером 1557 та залишити свою контактну інформацію. Ми пропонуємо всім бажаючим мешканцям будинків долучитися до зняття показників цих лічильників. Для того, щоб у нас був контроль не тільки з боку адміністрації, а ще й громадський контроль, який, мабуть, найбільш ефективним є. Перевірка здійснюється безпосередньо в теплопункті будинку раз на місяць. Для цього фахівці використовують ноутбук з відповідною програмою та спеціальний кабель. До комп'ютера від лічильника надходить вся інформація про використане тепло, а з неї вже формується обліковий лист. Проте жителі можуть і самі зробити свої розрахунки. Доведеться лише згадати шкільний курс математики. Необхідно знати загальну площу будинку, загальну кількість гігакалорій розділити на загальну опалювальну площу будинку. Вони отримують гігакалорію на один квадратний метр, а потім, знаючи свою площу своєї квартири опальну, помножити на цю величину. І далі на тариф на 374. Про необхідність перевірки лічильників зі сторони громадськості говорять і в КМДА. Голова міськадміністрації зазначає, якщо кияни знайдуть помилку в квитанції, вони мають неодмінно про це повідомляти. У мене прохання тим, хто отримав рахунки і вони не співпадають з показниками лічильника, будь ласка, звертайтесь до ЖЕКів, звертайтесь до Київської адміністрації для того, щоб цю ситуацію ми виправили.
Жителям будинків, які брали участь у першій спільній перевірці, така співпраця з міською владою сподобалась. Кажуть, відтепер активно будуть контролювати кількість спожитого тепла. Нам сказали, що все це нам видадуть і з КМДА, і з ЖЕКа, і з центру по розрахунку. Сказали, видадуть нам всі ці розрахунки. Скільки на один метр, скільки на квартиру приходиться, і будемо контролювати. Що нам видають? В «Київенерго» розповідають, температура батареї залежить від температури на вулиці. Тому наступним кроком міської влади буде встановлення систем погодного врегулювання. Такі інженерні пристрої регулюють постачання тепла в залежності від температури повітря, що дозволяє значно економити теплоенергію. Вероніка Сектим, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ». У київських парках хочуть зробити сучасний ландшафт, нове освітлення, відеонагляд та навіть Wi-Fi. У місті запланували реконструкцію столичних парків. Відповідний проєкт у КМДА презентувала міська влада. А Олександра Роздорожна розкаже, якими стануть зелені зони столиці. Чисті, безпечні, комфортні та по-справжньому європейські – такими планують зробити усі столичні парки. Оновлювати та вдосконалювати зелені легені Києва взялася міська влада. Колись я працював екскурсоводом. Багато років тому я з натхненням презентував місто Київ як одне із зеленіших міст в Європі. Що на кожного мешканця нашого міста більш ніж 100 зелених насаджень. Це було більше 20 років тому. На жаль, ситуація за останні роки погіршилась. Завдання столичної влади – зберегти парки, зазначив мер. Ідея реформувати парковий простір міста з'явилася ще в кінці минулого року. Тепер повноцінний проєкт «Київські парки» презентують громаді. Крім естетичного перевтілення, в усіх зонах відпочинку зроблять якісне освітлення, нові доріжки, дитячі та спортивні майданчики, культурні осередки та навіть Wi-Fi. Мы только одним освещением, давая его в парке, мы увеличиваем продолжительность нахождения людей в нем, ну, я думаю, в два раза. Второе – безопасность. То есть мы обязаны в парке дать ту систему видеонаблюдения, та, которая есть во всем мире. Третье – стоянки. Ну, мы знаем, что практически ни возле одного парка нет стоянок автомобиля, на которые там можно приехать. Для початку в межах пілотного проєкту зі 111 міських парків обрали 23. Концепцію реформування кожного з них обговорюватимуть киянами. Ми возле кожного парку вивісимо огромний стенд з нашими пропозиціями, создадимо якийсь общественний совет, який буде свої пропозиції присилати, і потім, посредством громадських обговорень, ми вирішимо, яким образом і утвердимо концепцію, що в цьому парку може бути, а що там бути ніколи не може. Наразі на проєктування та створення інженерної інфраструктури у парках зі столичної казни виділили 30 мільйонів гривень. Втім, для втілення концепції життя залучатимуть не лише бюджетні кошти, а й екологічних фондів, інвесторів, меценатів та волонтерів. Ми можемо це зробити дуже швидко, але все перекладається на плечі Київської міської адміністрації. І у нас грошей недостатньо, відверто кажучи, тому ми звертаємось до бізнесу, соціального відповідального бізнесу, також долучатись. Перші три оновлені парки – Дарницького шовкового комбінату, парк імені Пушкіна та Труханів острів – кияни зможуть побачити вже до Дня Києва. Олександра Роздорожна, Данило Городецький, телеканал «Київ». Більша частина нового саркофагу для 4-го енергоблоку на ЧАЕС вже зведена. Зараз будівельники завершують західну частину арки і готуються монтувати обладнання. А втім, відчувається брак фінансування на роботи у зоні відчуження. Керівництво атомної електростанції все ж сподівається, що новий конфайнмент закриє небезпечний реактор у 2017 році. Головний об'єкт укриття майже готовий. Арка складається з двох частин – східної і західної. Влітку їх з'єднають, а підстави почнуть кріпити спеціальний кран. З його допомогою працівники розбиратимуть старий саркофаг. Кран працюватиме над радянським об'єктом, коли 100-метрова арка стане над енергоблоком. Обладнання для роботи у 4-му реакторі виготовлено в США. Як по рельсам ця арка буде переміщена над объектом укрытия будет установлена система основных кранов. Это уникальный кран, на котором будут установлены две тележки. Таких кранов в мире не существует. Спруджують арку більше тисячі спеціалістів з України, Нідерландів, Франції, Польщі, Італії. Завершити планують за 2,5 роки. Роботи кипить над будівництвом сховища відпрацьованого ядерного палива. Так званий ХОЯС-2 вмішуватиме всі уранові стержні, які нині є на АЕС. Свише 21 тисячі. От рабочих тепловыделяющих сборов. В ноябре 2016 года мы должны выйти на горячие испытания, то есть объект должен быть сдан в эксплуатацию.
На території Чорнобильської АЕС працює два заводи з переробки ядерних відходів. Обидва запустили місяць тому. В одному утилізують рідкі радіаційні нечистоти. Спочатку їх сортують, далі змішують з бетоном. Таку суміш заливають у спеціальні металеві бочки. Тиждень вони відстоюються, по чотири їх встановлюють у цементові резервуари. Ось ці контейнери – це тільки як упаковочні комплекти до перевозки. У нас є спеціальний автотранспорт, який грузиться чотири бочки і везе на хранилище. У нас на площадке накоплено порядка 30 тисяч метрів кубічних жидких радіоактивних відходів. Таку кількість відходів завод перероблюватиме впродовж 20 років. Не менша кількість і твердих відходів. Їх утилізувати важче, адже процес сортування більш технологічніший, розділяючи на три частини. Відділяємо негорюче, непресуєме, відділяємо ті відходи, які можна буде спресувати, і ті відходи, які можна буде зжечь на станції зжигання. От. Після цього горючі відходи будуть сожжені, в результаті образується зола. Пресуємо відходи будуть спресовані, в тому числі і зола теж буде пресуватися. От. Ті відходи, які не підлежать пресуванню і зжиганню, вони напряму будуть загружатися в трьохкубовий железобетонний контейнер. Втім, роботи з переробки твердих і рідких нечистот, а також будівництво захисної арки та сховища під загрозою зриву, адже фінансування – обмаль. Денег дійсно мало. І що найплохіше, що їх не тільки мало, але ця сума фактично як сніг під сонцем тає з кожним днем. Котельня у нас працює тільки в ночне час. На дневное время мы ее отключаем с целью экономии газа. Где это только можно, отключаем электроэнергию. УЧС сподівається, що фінансувати роботи буде не лише Європейський банк реконструкції розвитку, але й держава. Керівництво станції звернулося до Кабміну, аби уряд збільшив бюджет. Адже без додаткових коштів роботи на станції затягнуться на роки. Богдан Приненко, Євген Товкай, телеканал Київ. Маленька історична сенсація. Дві стародавні вулиці та садибу виявили археологи на Поштовій площі. Артефакти датуються 12-16 століттям, тобто їм понад 800 років. Історики заявляють, знахідка може кардинально змінити уявлення про містобудування нашої столиці за часів Київської Русі. Вчені досліджували територію, де вже сьогодні будівельники мали залити фундамент торгового центру, навіки поховавши історію. Чи вдасться зберегти Києву цю унікальну пам'ятку? Стародавнє місто відкопало на глибині 7 метрів. Тут збереглася вулиця 16 століття, під нею дорога та будівля 12 століття. Знахідка добре збереглася. Для істориків і археологів є справжнім ключем до транспортної загадки міста часів Київської Русі. Вона нам показує напрямок комунікації з верхнім містом. Це дуже довготривала така суперечка, яка вже між знавцями київської топографії точиться вже майже 200 років. Невеликий фрагмент, і він з одного боку показує цей напрямок на південь, а з другого боку він показує напрямок в бік Дніпра. Здесь обнаруження древньоруських срубів було для нас неожиданістю, тому це є така міні-сенсація на самом деле. Поруч з вулицею та будинком віднайшли прикраси, речі побуту та залишки давнього водопроводу. Саме у районі сучасної поштової площі був комплекс водоподачі для всього Подолу. Був цікавий гідрологічний такий об'єкт. Він, зокрема, складався з цистерни, яка наповнювалась водою, і до нього з кількох напрямків труби, які служили для протікання води, їх ще називали рурами. На розкопки заходять і кияни. Мешканці хвилюються, що унікальне місце можуть більше не побачити. Дуже цікаво. Там навіть видно частокол, який ще був зведений тисячу років назад. Дуже буде жалко, якщо це все закопають. Напевно, воно так і буде. На місці знахідки побував і мер столиці Віталій Кличко. Він заспокоює, артефакти будуть збережені. Однозначно, це повинно бути зберігано. Там вже будемо приймати рішення, яким це буде. Либо це буде консервація, либо музейна експозиція. Зараз роботи, які можуть нашкодити пам'ятці, зупинені. А в найближчі дні міська влада і фахівці знайдуть оптимальне рішення, аби знахідку можна було зберегти. Богдан Приненко, Денис Овсянніков, телеканал Київ. Ось таким видався цей тиждень. Я з вами прощаюсь. Нехай всі новини будуть добрими.